Двобій у Гаазі. Там у Міжнародному суді ООН почали розглядати позов України проти Росії. Його Київ подав ще 2 роки тому. В офіційному документі йдеться про порушення Росією Конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму та боротьбу проти всіх форм дискримінації. Простіше, Україна оскаржує в Гаазькому суді російську агресію і захоплення власних територій Криму та частини Донбасу. Сьогодні слово мав Кремль, а загалом слухання триватимуть упродовж тижня. Цілком очікувано, росіяни намагаються зірвати цей судовий процес. Хочуть довести, що Україна порушила процедури при подачі позову, а суду взагалі нема чого розглядати. Подробиці далі. У своєму позові українська сторона наполягає, через російську підтримку бойовиків на Донбасі, зокрема, було збито літак МН-17, обстріляно житловий район Маріуполя та Краматорська та знищено пасажирський автобус неподалік Волновахи. А ще Кремль звинувачують у дискримінації кримських татар на окупованому півострові. Проявом цього називають так званий референдум про приєднання до Росії, заборону діяльності меджлісу кримськотатарського народу. Усі докази вмістились аж на 17,5 тисячах сторінок. Нині ж російські представники у суді за звичною вже традицією на біле кажуть чорне. Україна стверджує про порушення Росією Міжнародної конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Проте сама не дотримується цього і сама, в свою чергу, на материковій території вдається до дискримінації російськомовного населення. Кримських татар почали захищати тільки з метою захисту своїх політичних інтересів. Загалом доводити свою правоту Росія відправила десант аж 40 людей. Серед них і колаборант, так званий заступник голови окупаційного міністерства освіти, науки та молоді Криму Айдер Аблятіпов. На думку голови меджліса Рефата Чубарова, Росія зробила це задля того, щоб показати уявний прорив міжнародної ізоляції Криму. Хоча Аблятіпову видали всього-навсього разову візу. Загалом росіяни у суді намагаються довести, що Міжнародний суд в ООН взагалі не має підстав розглядати український позов. Серед їх аргументів – Україна не провела достатньо консультацій. Наша делегація тут, щоби довести. Справа, яку намагається представити Україна, поза юрисдикцією цього суду. Заява України про агресію, неправомірну окупацію, відверті порушення статуту ООН беззмістовна. І суд не має права її розглядати. Абсурдність тверджень росіян українська сторона для суду вже пояснила на 200 сторінках. За словами заступниці міністра закордонних справ України Олени Зеркаль, Росія займається тим, що перекручує справу. Ба більше, ще 2 роки тому Міжнародний суд ООН вже заявив, що компетентний розглядати цей позов. Я не можу коментувати, чому росіяни повторюють те ж саме, що вони говорили вже 2 роки тому, на що вони отримали чітку юридичну позицію. Я думаю, що суд має визначитись ще раз. Це дійсно є затягненням процесу, оскільки суду ще буде потрібний час на прийняття рішення, це до кінця року, а після цього росіянам буде надано ще 13 місяців на підготовку меморандуму. Вже завтра свою позицію суду озвучуватиме Україна. Матиме наша делегація ще 1 день 7 червня. Росію ж будуть слухати ще 6 червня. А далі суд має вирішити, чиї аргументи сильніші. Це може затягнутися аж до кінця року. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.